Українське мистецтво у серці Іспанії. В Мадриді відкрилась виставка, яка знайомить глядачів з українськими художниками початку ХХ століття. Для знавців мистецтва відкриття виставки у центрі бурі модернізм 1900-1930-х років – це визначна подія. Про українських художників, яким варто пишатися українцям, дивіться далі. Цю виставку давно чекали в культурному середовищі Мадрида. Щоб вона відбулася і щоб картини вивезти з охопленої війною України до одного з провідних музеїв світу Тісен-Борнеміса, як в Іспанії, так і в Україні, доклали чимало зусиль. Полотна довелося вести без страховки, а транспортування значною мірою оплачували власники, у яких деякі полотна взяли в оренду. 51 з цих робіт були взяті з музеїв в Україні. Це дуже важливо для нас, бо це один зі шляхів захистити наш спадок від війни в одному з найкращих музеїв світу. А з іншого боку, це прекрасна можливість поділитися зі світом українським мистецтвом. В експозиції роботи створені у перші десятиліття ХХ століття в усіх мистецьких напрямках – від фігуративного мистецтва до футуризму. Це був час відродження та експериментів для українських митців. Серед представлених художників багато тих, кого в Україні майже не знають. У 37-39 роках ці роботи радянська влада визнала такими, що не мають художньої цінності та законсервувала у спецфондах. Їх справді показували на Венеціанському бієналі 1928 року, але відтоді вони були сховані в сховищах, і багато учасників цього мистецького колективу були фактично страчені. Скажімо, НКВС розстріляло Михайла Бойчука, який створив унікальну школу бойчукізм. Тепер світ побачить роботи представника українського та світового авангарду Олександра Богомазова, Олександра Екстер, представниці українського авангарду, яка частину життя мешкала в Парижі і була знайома з Пікассо, та художника театру Анатолія Петрицького. І це найбільш повна добірка картин українського модернізму. Ми хотіли стати охоронцями цих надзвичайно унікальних і рідкісних творів, а також показати цінність величезної спадщини України, яка була повністю забута та привласнена Росією впродовж останніх десятиліть. Загалом на виставці можна насолодитися 70 роботами українських митців. В Іспанії вона працюватиме до 30 квітня, після чого переїде до німецького Кельну. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ «Марафон», «Єдині новини».